New Lothar. Можеш пояснити, що таке Old Lothar? Old Lothar такого нема поняття. Тобто, ну, ви є... ж New, має бути Old. Ну, є ще поняття Big Law, або є просто Lothar. Ага. Тобто, це традиційна Lothar. Тобто, New Law — це як певна така апгрейднута версія традиційної Lothar. Тобто я би не сказав, що це антитеза, ну, тобто ми не хочемо себе протиставляти. Ми виходимо за межі традиційних юридичних послуг і намагаємось ще якби захопити певні сфери, які знаходяться поруч. Це пошук інвестицій, це і якийсь, можливо, фінансовий консалтинг, і кібербезпека. Uh-huh. І туди ж можна віднести там Data Protection, Compliance, якийсь цікавий консалтинг в цій сфері. А це не збільшує вам конфлікт інтересів, якщо ви робите бізнес-консалтинг, якщо ви робите консультування, пошук інвестицій, це вам не збільшує конфлікт інтересів? Ну, консалтинг сам по собі, він конфлікт не може створювати апріорі, якщо це консалтинг, ти, наприклад, покращуєш ефективність компанії. Тобто, uh-huh. там нема іншої сторони, нема каунтерпарті. Uh-huh. Тобто uh-huh. ти фактично допомагаєш клієнту ще більше. Так, якщо б ти лише юридичні послуги надавав, то ти б їм там перевірив документи, статут відредагував. А з інвестиціями? З інвестиціями тут вже питання трошки складніше, і власне тому для цього ми створили окрему entity, тобто це UA Direct, це організація, от яка власне займається, ну вона виступає локальним бізнес-партнером для інвесторів в Україні. І разом з ними ми робимо такі проекти. Формула інноваційності для бізнесу. Береш фінансову звітність і ділиш ринкову капіталізацію на суму чистих активів. Ну, тобто реального бізнесу. Так? А як поміряти інноваційність юридичного бізнесу, в якому немає чистих активів? Ну, мені взагалі здається, що інноваційність, навіть ця формула, вона така дуже умовна. Ні, ну це дуже умовно, ну так, дуже умовно. А тим більше в юридичній фірмі це ще складніше. Знову ж таки, от я помітив, що в багатьох колег по ринку, в них є таке уявлення, що інноваційність – це використання якогось софта. Тобто, що ось якщо вони там собі автоматизували якийсь процес, то вони вже супер інноваційні. А в той самий час... Це неправильно, так? Ну, я вважаю, що це можна вважати проявом інноваційності, але це лише невеличка частина цього. Тому що, як на мене, набагато більшою інноваційністю буде використання якоїсь нової бізнес-моделі, розробити якийсь новий продукт, придумати, як краще мотивувати своїх співробітників. Тобто для того, щоб ті міленіали, які зараз приходять, їм було цікаво працювати. І вони хотіли, бачили себе в цій фірмі протягом, там, я не буду казати, 10 наступних років, 14. Хоча б 3. Тобто це олдскульна інноваційність, да, казати про софт? Ну, мені здається так, це дуже вузько. Тобто тут нема глибини, і якщо намагатись бути інноваційним і просто купувати собі різний софт, чи навіть там, я не знаю, інтегрувати чи залучати якихось розробників, то рано чи пізно ти втратиш місце на ринку, тому що змінюються бізнес-процеси в цілому, і лише от такими софтовими інструментами ти їх не наздоженеш. А за що ви отримали Financial Times Innovative Lawyers? Ви ж отримали, ви ж в топ сотню увійшли. Тобто ви не просто там, здається, в групі, да, щось отримали. Ви от саме от вас залістили. Вони перш за все дивляться на транзакції, над якими працювала фірма. І в тому випадку ми подавали ряд таких цікавих проєктів. Маю сказати, це все Capital Markets були. Повернемось до інноваційності. А ти можеш назвати, я не знаю, 3 там, чи 5 речей, от які ви просто от припинили робити і забули за останні 10 років? Давай за останні 5 років. От ви щось робили 5 років тому, а зараз ви вже цього не робите, бо це, ну, типу, це вже застаріла практика. Деякі речі ми їх впроваджували спочатку, тому, от може тут, що цікаво, що 5 років тому ми вже могли це робити. А ось ми,
як в рамках такого інноваційного продукту ми клієнтам почали пропонувати з якогось моменту проводити переговори по мандату. Тому що зазвичай клієнти до тебе приходять вже на етапі, коли в них мандат підписаний, вони вже залучають юристів, вже працювати над документацією по проєкту самому безпосередньо. А ми їм кажемо, приходьте до нас раніше, ми вам допоможемо відібрати оптимальний склад банків, тому що ми знаємо, в якого банка які сильні сторони. Б, ми поможемо провести переговори з цим банком, правильно, щоб у вас в мандаті там все, ну, щоб ви були захищені, щоб ви там не втратили гроші, якщо щось піде не так. І ми навіть бачили приклади, коли от ті клієнти, от які врешті-решт так робили, а вони за рахунок того, що ця послуга, в принципі, це невеличка послуга, це, ну, там, скажімо, до 5 тисяч такий супровід буде коштувати, але вони економили там до сотні тисяч. Ну, тобто ви від юридичного бізнесу, ви розширюєтесь та стаєте більше бізнес-консультантами для клієнтів? Так, ну, якщо згадувати ще якісь інноваційні речі, ну, це теж вже відбулося досить давно, тобто вже, напевно, якраз 5 років тому ми це зробили, це буквально от перед революцією, перед Євромайданом ми перейшли на офіс 365. Скажи, це було пов'язано з тим, що почався Майдан, і ви були в самому Ні, центрі? Ні, це ми зробили до того. Штука? Це була планова штука, ми якраз це завершили. А що саме? Це ж не просто був офіс 365, у вас був якийсь план глобальний за допомогою офіс 365, так? Ну, в нас був план забезпечити безперервність роботи за будь-яких обставин. Тобто, ну, що, це не було що пов'язано з Майданом? Ну, бо не було Майдану ще. Ага. Тобто ми це почали робити влітку 13-го року. Тобто ви хотіли зробити так, щоб працівники могли працювати з дому там, або з будь-якого іншого офісу, так, щоб вони не приходили в офіс? Так. Тобто це от основна була ідея. Плюс, якщо якісь... Для чого ви це робили? Ну, типу, в офісі вони сидять, обмінюються досвідом, тусуються, сваряться. Ну, це ну, скажімо, буду чесним. Тобто, основна причина була – це уникати якихось таких disruptions в бізнесі. Ну, не там, маски-шоу. Тобто, от ми на той момент почали з'являтися, були от вже прецеденти, ми бачили, коли до якихось фірм приходили, і фактично там фірму вибивали з роботи, плюс це надзвичайно ж негативний репутаційний ризик, коли там до тебе прийшли і вийняли сервера. Тобто, ідея була така, щоб все, щоб в тебе в офісі нічого не було. Тобто, хто би там не прийшов, вони максимум могли забрати стільці, столи, ну і там монітори. А при цьому працівники могли продовжувати працювати. Ну, а зараз це все, ці загрози, вони зараз трішки зменшилися, ну, сильно зменшилися. А от зараз ми просто зрозуміли, що в цьому є інше благо. Тому що якщо раніше воно органічно в нас відбувалося, от з точки зору зручності роботи працівників, тому що, ну, в нас завжди був дуже такий ненормований графік, і ми, в принципі, нормально ставилися, коли людина там завершила пізно, відповідно, вона на наступний день вона може там прийти пізніше, тобто в нас ніхто ніколи не вимагав приходити на 9 ранку. І ніхто ніколи не забороняв приходити на вихідних, да? Не забороняв. А як ви міряєте ефективність? Вона підвищилася? Чи... Ну, я би сказав, що люди стали задоволеніші. Тобто... На глаз просто, так? Да? Ні, а ти ж відчуваєш атмосферу. Тобто такого не було, що ви от міряли, яка була завантаження, там, ефективність людей, там, не знаю, 78% була до цього впровадження Office 365, а через рік після впровадження стало там 84%. Тут ж не треба забувати, що загальний стан економіки набагато більше впливає на це, ніж Офіс 365. Ну, якщо згадати 14-й рік, то ніякий Офіс 365 не допоможе підвищити KPI. Ні, ну ви тоді нормально так вгадали. Якби не це, да, то вам би довелося шукати якийсь офіс поза межами там, Майдану. Ну, насправді в нас протягом всього Майдану офіс не працював. Ну так, що от ми, в принципі, сказали людям не приходити в офіс. От точно, тільки 3 дні. Ну, а після того, як оцей весь
там стрьом закінчився, офіс 365 у вас лишився, тобто ви працюєте, я так розумію, в хмарі. Ні, так це була, в принципі, це ж був стан незалежно було пов'язано, від того. Тобто це ми йшли своїм шляхом, і ясно, що ми далі лише розширюємо. Тому що в нас оцей перший етап був, який, в принципі, затягнувся, це передбачав тільки пошту, тобто Exchange, а зараз ми це вже поширюємо на всю систему документообігу. Почекай, а чому була тоді інноваційність, якщо ви просто перейшли на Exchange? Тобто у вас до цього був свій, у вас не було свого сервера? Ні-ні-ні, Exchange хмарний. Тобто до цього він в нас був. А, у вас просто був сервер, ви перейшли в хмарний, так? Так. Ага. А друга частина впровадження це зараз, це вже вся система документообігу, тобто це Knowledge Base. Тобто і там же, а там відбувається погодження документів саме ну, в цій системі. Ну і робота, да. Тобто Junior робить документ, який вже лежить в хмарі, ти його отримаєш, бачиш, там погоджуєш його, там повертаєш. Да, тобто, в принципі, вся група може з ним працювати. Плюс, що найважливіше, що ти отримаєш доступ до цієї бази документів. Ну, це реальний knowledge base. Тобто, навіть коли тобі потрібен якийсь документ, ти легко можеш прецедент знайти і вже працювати від нього, а не там придумувати велосипед. І всі мають доступ до цієї бази, всі юристи? Ну, там є розмеження по практикам. Ну, скажем, там кілька рівнів, ми там теж довго думали, щоб це було і ефективно, і в той же час секюрно. Тобто є обмеження певні по рівню посади, є обмеження по практикам. Ну, наприклад, якщо ти звичайний юрист судової практики, то тобі не потрібні документи практики ринку капіталів. Ну, а вже якщо тобі щось конкретно потрібно, то ти вже тоді просиш надати тобі такий доступ. І плюс є деякі проекти, які такі суперконфіденційні, тому по ним окремий доступ встановлюється. А як взагалі бути з сек'юрністю і з кібербезпекою для юристів? От після Panama Papers ти в інтерв'ю казав, що однією з центральних тем для обговорення в Римі стане проблема кібербезпеки для юристів. А ви щось от після Panama Papers щось змінювали свої підходи до сек'юрності? Чи ви якраз були готові? Ну, я вам скажу, що ми ці процеси теж почали заздалегідь. Особливо, коли ти... Як ви все це відчуваєте? Ну, я не знаю, напевно, певна інтуїція. Ну, ти намагаєшся, от чому, от я думаю, дуже важливо дивитися на загальні тренди економічні, ну, що в світі відбувається, а не лише на наш юридичний ринок. Тому що тоді ти можеш передбачити якісь речі. Ну, так само от з кібербезпекою ми створили теж окремий фактично entity. Ну, це навіть так, я б сказав, це ще один joint venture наш. Тобто це ми такий зробили joint venture з компанією, яка от, власне, займається консалтингом з кібербезпеки. От вони нас нещодавно перевіряли. Тобто, ну, там такі буквально якісь досить дрібні несистемні речі були виявлені, але пентест показав, що все good. Плюс, коли ми робили GDPR compliance, і теж ми залучали команду. Було навіть приємно почути, коли вони сказали, що вау, це перший взагалі сервіс-провайдер, якого ми бачимо, в якого IT-система на такому рівні. Ну, тобто все налаштовано. А хто вас відповідає за IT із партнерів? Я. Тобто ти відповідаєш, так? Це ти себе зараз похвалив. Ну, я просто кажу. Саєнко в інтерв'ю написав, що у вас є R&D-підрозділ. Як це працює? Є. Знову ж таки, це от один з наших таких експериментів. Напевно, можна вважати це от ще одним проявом інноваційності. В нас в якийсь момент з'явилась думка, що потрібно от пробувати щось нове. Тобто, знову ж таки, в рамках НЮЛО виходити за межі того, що ми робимо. Але щоб ринок нас сприйняв нормально, ну, тобто, якщо це Саєнко Харенко зараз почне там якісь ресерчі по ICO писати. Ви ж написали. Ну, це був вже якраз цей підрозділ, це New World, New World Lab він називається. От, і ми тому вирішили це зробити от в рамках такого. Тобто це не технічний R&D-офіс, це R&D-офіс, який стосується законодавства, ресерчу, от, законодавства. Та, да? та, тобто це не програмісти, які там сидять, інженери. Ні, це не програмісти. Це не програмісти. Це, власне, ну, це юристи, плюс там є певною мірою бізнес-аналітики.
Ну так, да, там знову ж таки ми залучаємо туди і технарів, але більше з точки зору консалтингу. Тобто, а там не... люди знаходяться part-time чи там full-time ресерчери в цьому підрозділі? Я б так сказав, що це, можна сказати, такий він підрозділ віртуальний. Там full-time от є, напевно, тільки дві людини. Ну, от так, щоб це, от які, власне, там закріплення. А інші, ми їх просто залучаємо за необхідністю. Тобто ті самі юристи, яким цікаво щось попробувати нове, тобто вийти за рамки того, що вони роблять от, в щоденній роботі, там по таким традиційним клієнтським проєктам. А хто визначає, що вони будуть ресерчити? Партнери спускають, чи вони типу кажуть, а давайте зробимо таку тему? Ну, ми обговорюємо. Тобто це така, скажімо, в рамках зустрічі цієї групи. Угу. Тобто ми дивимося, що цікаво. От, ну, знову ж таки, на жаль, зараз більше ініціатива, напевно, йде от від партнерів. Тобто це, ну, хто от в цей юніт задіяний, це от там на сьогодні, ну, в основному це три партнери, тобто це Михайло Каренко, Верланов Сергій і я. Тобто більшість, напевно, ініціатив на сьогодні іде від нас. Тобто от напрямків, куди рухатись, тим більше Міша він останнім часом, ну, дуже активно в цьому напрямку розвивається. Тобто він ICO. Багато. В тому числі, тобто, ну, я б навіть не сказав, що тільки в ICO, а це, до речі, для нас це теж, от чому цей напрям був дуже цікавий, тому що ми бачимо, куди він буде, ну, ми думаємо, що ми бачимо, куди він буде розвиватися. Мабуть, ти з бізнесу ринків капіталу. Ось, тому ти і от воно, скоріш за все, буде рухатись туди. До речі, мені було дивно, я про ICO я дізнався від швейцарців, напевно, 13-го року. Причому це були швейцарці, які зараз там MME Partners. Угу. І вони там сказали, що от ми тут робимо асоціацію, блокчейн-асоціацію, типу, не хочете вступити? Я думаю, то напевно ні, ну біткоін, скільки він там коштує, 50 баксів? То думаю, ні. А вони такі, ну звичайні швейцарці, да, такі, ну, понтові, серйозні, і вони про блокчейн. Але вони, а зараз вони, ну, швейцарці, лідери, до речі, одні з піонерів таких. Ну, реально піонери, це і партнерс. Тому що в нас в комітеті цьому з технології багато є швейцарців, і вони всі дуже активно займаються і блокчейном. Це в EBA чи так, в МЧМ? Так, IBA. Саєнко в інтерв'ю сказав, що ви дуже демократична компанія з високим ступенем свободи для кожного юриста, і ви вибудували корпоративну культуру, за якою сповідуєте спільну систему цінностей. Можеш назвати 5 цінностей? Ну, я думаю, що можу. Тобто, ну, знову ж таки, це професіоналізм, це інтегріті. Ну, ми просто їх свого часу обговорювали, ну, коли формулювали якось так англійську мову. Звучить як інтегрітас. Ну, це, до речі, да, смішно. Цінність Харенко інтегрітас. Виходить. Ну, насправді це, мається на увазі, це така цілісність і порядність. А, ну, от що воно в себе включає. Угу. Це команда. Це клієнт. Тобто... Угу. От. Чотири. Ну, це чотири таких основних цінності. Скажи, а ви як ви ці цінності, як ви до них прийшли? Це цінності партнерів чи це цінності всіх юристів в компанії, включаючи джуніорів? Скажем так, коли ми намагалися сформулювати для себе, ну, що є от цінностями компаніями, тобто в нас була така розширена партнерська сесія. Тобто ми... І це, до речі, був дуже цікавий такий ексерсайз, тому що, ну, ти розумієш, що людей об'єднує. І, в принципі, ну, що було позитивно, що ми зрозуміли, що от ці основні цінності, вони у всіх спільні.
Там вже коли далі йдеш, як то кажуть, вглиб, бо в принципі, ну ми там вдома, ми фактично цілий день просиділи, це все обговорювали, там багато чого на дошці писали, тобто, і в результаті в нас таке проходило кумулятивне голосування, тобто ми зрозуміли, що от для всіх точно є цінність. Ну, слухай, ну це ж досить такі очевидні цінності, тобто коли буде поставати питання, чи бути професійним, чи не професійним, ясно, що професійним. Ні-ні, чи... ну дивися, а от питання, наприклад, що переважає? Просто заробити більше грошей? Тобто у вас гроші, чи... у вас гроші оці в 5 перелік основних цінностей не входять, да? Тобто, так? Все ж тобто таки вас... і ми часто юристам навіть кажемо, хлопці, якщо от, ну, хтось приходить і каже, о, а там от мені пропонують от фірма, вона там займається кримінальними справами, от такі зарплати платять. Ми кажемо, ну, не питання, якщо ти хочеш, ну... носити якісь конверти чи і з того отримувати, ну так іди туди. Тобто, якщо буде виникати питання, що у вас фікс гонорар, ви в рамках цього фікс гонорару ви зробили поганий естімейт, ви не можете зробити якісну роботу, клієнт, ви знаєте точно, що не зможе вам заплатити овербілінг, ви просто вийдете за межі цього гонорару, зробите воно якісно, так, тому що для вас цінність — це професійність. На жаль, виходить часто. Ну що, зараз дуже часто фіксовані ставки. І от, до речі, от буквально вчора от була дуже цікава дискусія з одним потенційним клієнтом, коли ми їм назвали, ну, ціну, скільки ця послуга коштує. Ну, вони там довго терлися. Ну, ми кажемо, ну окей, дивіться, ну можемо от дати стільки. І кажуть, а ще менше ви можете? І тут я кажу, ну ви знаєте, оце як в тому мультику про шапки. То що, ну якщо ми дамо вам ще менше, ну то ви і послуги отримуєте от на те. Маленьку шапку. Де разве це мой заказ? Надумав ти шутить? Ведь ні одну з них нельзя і на нос нацепить. Ой! Тому, ну, наш принцип такий, ми не хочемо, щоб клієнт був незадоволений, тому ми краще відмовимось, ми не будемо йти ще нижче. Тобто, можливо, інша фірма дає нижчу ціну, але в них є на це свої якісь причини, мабуть. І ми не знаємо, може вони це якісно зроблять, але в них, ну, може вони менш зайняті, може для них це важливо репутаційно, ну, тобто вони готові вкластись. А в нашому випадку, знову ж таки, є ситуація, де ми теж готові, скажімо, йти, ну, нижче, тому що для нас, ну, це має якесь там велике значення. Але от цінність, що це має бути професійно в будь-якому випадку. Ну, за що б ми не взялися. Слухай, повертаючись до цінностей, я пам'ятаю, колись Рябоконь розказував, що от якось виникла проблема, він хотів зробити більш цілісну компанію. Він сказав, що він сів, написав місію і написав цінності. Почему же она не сработала? На мой взгляд, она не сработала по той причине, что она так и осталась на бумаге. Она была выработана управляющим партнером вместе там с достаточно узким кругом лиц, но она так и не стала миссией всего коллектива. А это привело к нарушению баланса, когда видение было заявлено одно, а по сути дела коллектив имел совершенно другие представления о том, чем они должны заниматься. Что и привело, по сути, к закрытию компании. У вас, по сути, це відбулося так само, тільки був там не хтось один, а були партнери, які написали місію, написали цінності. А люди, які у вас працюють, як ви синхронізуєтеся з тим, що вони цю місію і цінності відповідають їхнім цінностям? І як з новими людьми, як ви перевіряєте, чи вони синхронізуються з вами? Ну, ти знаєш, насправді, от ми якраз зараз знаходимося в цьому процесі донесення до людей там цінностей тієї ж місії. Знову ж таки, початково ти, коли підбирав людей, особливо, ну, як правило, там на перших етапах становлення фірми,
ну, ми самі всі брали участь в цих інтерв'ю, тобто ти сам бачив, чи то та людина, чи не та. І вже потім, ну, бувало так, коли от людина, власне, ну, от вона не відповідає оцим цінностям фірми, не затримувались ці люди. Тобто і ми їх не тримали, чи в деяких випадках навіть звільняли. Ну, тому що просто от ти бачиш, що воно все не йде. Тобто в неї, відповідно, і показники ті гірші, і не виходить працювати. І, ну, тобто от не та людина. А зараз, коли вже організація розрослася, і ясно, що стало набагато складніше вже це все комунікувати. Ну, плюс, що було раніше, теж позитивно, що за рахунок меншої організації було постійне спілкування всіх, всіх зі всіма. І оці цінності, вони таким чином просочувались, і ті, хто приходив, чи молодші, вони їх сприймали от з самого початку. А от зараз є певна задача, як доносити цінності от до людей, які приходять, приєднуються. І як? Ну, ось в нас зараз новий HR, тобто, якого ми спеціально так підбирали, не з юридичної індустрії. Тобто для нас якраз був показник, що це має бути професійна людина. Тобто в юридичній сфері немає професійних HR-ів? Ну, ти знаєш, от то, що ми все бачили, тобто це все от самоучки. У мене теж окреме ставлення до HR-ів, нікого не хочу образити. Але... От, і то, тому, ну, ми задоволені людиною. І ясно, що, ну, це вже людина, яка стратегічного рівня, з яким ти можеш обговорювати стратегію розвитку компанії. А задача людини в тому, щоб доносити цінності партнерів іншим юристам? Ні, не цінності партнерів. Тобто, ну, все ж таки це цінності компанії. І не доносити, напевно, там персонально, а розробити систему. І зараз, ну, ці речі вже робляться. В нас є певні внутрішні програми, в нас... Ми зараз запустили і телеграм-канал, і зараз, якби, от ми інтерсайт перероблюємо, щоб він був такий більш наповнений, цікавий. Тобто з'явився окремий SMM-менеджер, який теж буде ці внутрішні комунікації робити. Тобто це ціла система заходів, як ти людям ці речі доносиш. І навіть, ну, будь-який якийсь внутрішній захід, там будь-який навіть корпоратив, це теж канал донесення певних цінностей. Мене на секундочку цей згадав корпоратив у великих компаніях під ранок, що там відбувається. Бунтівники. Це, я так зрозумів, що це ваша не перша і не остання книжка. Скажи, звідки взялася ідея перекладати українською мовою книжки і випускати їх? Проект сам по собі, от Книголав, з яким ми це робимо. Тобто, це, ну, можна сказати, що це їх ідея, в принципі, забезпечувати якісну іноземну літературу, тобто, для українських читачів. До вас прийшло видання? Ну, да, навіть не зовсім вони партнерство. До нас прийшли. Це, скоріше, оскільки ми їх знали, ми бачили, що вони роблять, ми до них прийшли і теж запропонували, давайте будемо якийсь разом бізнес-книжки робити. А хто вибирає книжки, які ви будете перекладати? Вони пропонують, тобто на... А хто у вас вибирає? Хто у вас в редколегії? Ну, в нас така ад-хок, я б сказав, редколегія. Типу, там, ну... на All Staff відправляю, да? Там є перелік книжок, проголосуйте. Ні, насправді в нас, ну, от де-факто цим займається відділ маркетингу і кілька партнерів. А книжки, вони мають якось відповідати цінностям компанії? Ну, транслювати цінності компанії. Так, ми стараємося підбирати такі книжки, от, які, ну, певним чином, ну, з якими нам би було приємно асоціюватися. Ну, тобто, щоб це справді було цікаво. Тобто, це, щоб це не був якийсь, тобто, там пірати, інвестиція в real estate. Пірати, зеки, проститутки і економіка цих людей на наркоторгівлі, це речі, з якими ви не проти асоціюватися. Ну, це, що називається, thinking out of the box. Ага. Тобто, ти ж можеш спостерігати за багатьма процесами, так само, як там якісь науковці спостерігають за бджолами чи мурахами і відкривають економічні закони. Ага. Так само і тут. Ти можеш, тому що, справді, от, що мені здається важливо в всіх цих категоріях, вони на межі.
Тобто вони знаходяться на межі, і там стає питання, або вони виживуть і будуть рухатися вверх, або вони просто загинуть. І економіка сучасна, вона чимось схожа. Тобто і навіть юридичні фірми зараз мало задумуються над тим, що якщо вони зараз не будуть спостерігати за тим, що відбувається в світі, то через 3 роки невідомо, чим вони будуть займатися. Ну, а тобі взагалі ця книжка зайшла? Тут в тебе є цей комент твій. Угу. Тобі зайшла нормально? Ну, мені цікаво було. Дивись, зараз у мене яких літературних питань. Підняли рівень розмови зараз. Ув'язнені мають високу здатність до підприємництва. А серед характеристик, що формують успішного підприємства, виділяється одна – злочинність у підлітковому віці. У тебе було? Злочинність? Ну, напевно, от саме такого чогось протиправного, то, мабуть, що не було. Я не знаю, якщо там по слідам Остапа Бендера, то якісь маніпуляції, якісь, можливо, обміни нерівноправні, чи ще щось. Тобто були там, де і я був жертвою, і потім, ну це ж досвід, він же двосторонній. Ти маєш на увазі, це коли турбо мінялися, і ти комусь неліквідну турбо міняв? Спочатку десь тебе намахало, потім ти вже цей досвід далі використовуєш. Ти в Фейсбуці написав якось, що тобі знадобилося спробувати свою силу у 2 інших юридичних фірмах, якщо не рахувати непрофільних підробітків. Угу. А що це було за непрофільні підробітки? Ні, ну насправді це нічого такого крамольного. Нічого такого крамольного не було. Це, скажімо, ще зі шкільних часів, тобто старших класів, я робив переклади. Тобто я перекладав там книжки. З якої на яку? З англійської на українську. А які книжки? Різні. Ну, в основному на той момент це я працював з фондом Сороса. Це були такі книжки з дошкільної освіти. Як це не смішно? Це були за гроші? Чи це за гроші? Ні, за гроші. З фондом Сороса? Так. Так. Шанчжай. Виявляється, так називається ця китайська тема про копіювання, да? Про те, що вони копіюють та, і в себе виробляють. Вони називають себе Робінгудами. А кого скопіювали батьки-засновники Саєнка-Харєнка, коли створювали Саєнка-Харєнка? Чи кого ви зараз хочете наслідувати чи наслідуєте? Ну, мабуть, да, були певні такі амбіційні думки. Ну і ми так стараємось рухатися в цьому напрямку. Є, скажімо, тут 2 групи компаній. Ну, один це, звичайно, є Вактел, це така легендарна фірма. Я, до речі, був недавно здивований, що, я не знаю цю фірму. Що виявляється, навіть деякі юристи не знають про неї. Це фірма, яка, власне, цей Poison Pill винайшла, Golden Parachute. Угу. Тобто це фірма number one в Штатах, яка фактично є родоначальниками цих всіх corporate governance sophisticated mechanism. І вони вибирають клієнтів, з якими вони хочуть працювати. Тобто до них стоїть реальна черга. Всі оці Fortune 500 і так далі. А в них leverage ratio 1-to-1. Тобто партнер, один партнер, один юрист. No. І в них на партнера там якийсь Unreal Revenue, тобто там equity per partner, там чи 10 мільйонів доларів, чи скільки на рік. Ну, типа, ну, профіль per equity partner. А у вас? Ні, ну, в нас не такі. А ви розкривали, до речі, цю інформацію в Your Practice? Я не пам'ятаю. Ні. Ми, ну, тобто, вони її відновлювали з наших податкових, ну, от з такої інформації. А, це те, що робило Your Gazette, напевно? Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, в кого там який був механізм. Тобто, я просто згадую, що... Ну, хтось хотів там на щось подивитися. Ну, в принципі, ми так завжди досить прозоро. Тобто ми не давали, напевно, от саме per partner, оцих цифр. Але з точки зору загального ревеню фірми, тобто тут нам приховувати не було нічого. Ну, воно і так все у звітності. Тобто там таких якихось лівих доходів немає.
Ось, а друга модель рольова – це так звана група Best Friends Firms. Це Slaughter & May англійські, це Hengeler Mueller. А в них менше дохідно партнера, ніж Bechtel? Так, в них менше. Але в них же теж, здається, leverage десь такий самий. Так, в них leverage подібний. І чим нам подобаються ці фірми, ну, от саме модель цієї фірми, що це number one in the jurisdiction. Тобто все, от вони працюють в одній країні, там вони номер один. Тобто і в них, якість понад кількість. Тобто вони не... А ви входите в мережу їх Best Friends? Ну, ми в них як? В них всього 5 фірм, от ті, що формальні Best Friends. Але в них є от такі їхні friends в інших юрисдикціях, от в Україні так. Підприятелі. Ми до них, ми з ними дружимо. Тобто дві компанії, так, ви, по суті, намагалися наслідувати. А ви наслідували просто тому, що вам подобалася бізнес-модель, чи ви наслідували тому, що ви десь в перспективі розглядали, що вони могли б вас купити, чи стати вашими партнерами? Ну, купівлю тут мови не йшло, насправді, там, ну, не ці фірми, але там інші, в принципі, солідні фірми нам теж пропонували такі речі, ну, ми кожного разу відмовлялись. Ну, останнім часом вже не було таких пропозицій. Ну, там, знову ж таки, якщо ми говоримо про пропозиції якісь від таких англійських фірм, ну, чи там американських, то остання була, напевно, роки 3 тому. Це одразу після революції? Ну, не одразу, а десь так, 15-му році. Ну, десь так, так. Нам в тих фірмах нам саме підхід до цей був цікавий. От їх цінності і те, що плюс, що було ще дуже цікаве, це нестандартний підхід до білінгу. Тобто це фірми, всі з них, які сповідують оцей value-based білінг. Ну, тобто які не обговорюють цей білінг? Точніше, клієнти не обговорюють? Вони не працюють на погодинці. Вони фактично оцінюють проект від вартості, яку отримав клієнт. А як вони визначають вартість, яку отримав клієнт? А от тут вже питання. І тут, до речі, то, що ми зрозуміли, що не факт, що те підходи, які працюють в Штатах, в Англії, будуть працювати в Україні, тому що в Україні клієнт, коли вже все зроблено, він вважає, що роль юристів була дуже незначна. Ну, насправді іноді так і трапляється, що роль юристів вона і була незначна. От, і тому, скажімо, дуже важко постфактом щось від клієнта отримати. А в них, як правило, так домовленості і будуються. Тобто вони зразу домовляються, що дивіться, ми забезпечимо вам певний результат. Тобто, і потім от ми порахуємо, наприклад, чи це якийсь там... Market capitalization, який у вас виріс, чи, наприклад, навпаки, якщо ви уникнули якогось штрафу чи чогось, то від того ми якийсь там процент будемо раді прийняти в якості оплати наших послуг. Ну, а це все ж таки колись в Україні станеться? Це ж питання довіри між собою. Глобалізація, вона триває. Тому, я думаю, ну, ми навіть зараз бачимо, що певні... процеси, вони все одно в Україну потрапляють. Знову ж таки, ну, мені здається, дуже повільно в нас багато речей відбувається. І от особливо ментальність дуже повільно змінюється. Ну, але все одно от багато вже молоді, тобто яка вже, скажімо, проникається цими західними якимось концептами. І я думаю, що з часом воно буде змінюватись. Тобто з часом і фірми будуть змінюватись. Тобто от той підхід, ну, про який ми кажемо, там, будемо називати його НІЛО, або будемо, в принципі, його називати надання більш комплексних послуг, там, де справді і легше прослідкувати от цю цінність, яку приносять тобі юристи чи певні консультанти. Тому що одна справа, що тобі, ну, просто підготували якийсь документ, він скаже, а, то ви взяли там якийсь шаблон, мені його впарили, тепер хочете грошей. А інша справа, коли ти заменеджив проект, тобто клієнт до тебе прийшов і каже, я там хочу купити завод. І все, і ти провів переговори, ти знайшов об'єкт, ти підібрав туди директора нового, ти провів збори. Ну, тобто ти повністю... Оце тепер юридична послуга нового. Ти весь цей проект йому забезпечує. І потім прийшов і каже, ось, в тебе тепер є завод, а вартість твоїх акцій вдвічі виросла.
Ще одне питання про книжку, літературне питання. Вони порівнюють піратські суда і торговельні суда. І кажуть, що на торговельних судах було жорстке управління капітана, маленькі зарплати, не було ніякого розподілу прибутків. Тоді, як на піратських кораблях, вони мали бути якимось антиподом торговельних кораблів. В них був повністю розподіл прибутку, демократія, вибори капітана. В капітана не могло бути кращих умов, ніж там в звичайних піратів. Плюс другий приклад, тут цитата, жорсткі ієрархічні структури, в яких влада централізована, погано спрацьовують на високошвидкісному глобальному ринку, де можливості та ризики змінюються надто швидко. Це про природу змін в індустрії наркоторгівлі. Так от, як у вас побудоване управління? Ви торговельне судно і звичайний бізнес, чи ви пірати і наркоторговці? Ні, ну я би, ну, класне питання, тому що ну, не хочеться себе порівняти ні з піратами, ні з наркоторговцями. Але якщо говорити про принципи управління, ну, перш за все, от, ну, я, от з цим я абсолютно погоджуюся, що в таких умовах швидких змін ти не можеш бути забюрократизованою організацією. І з одного боку, ми певним чином от, обросли цими якимись тягарями, тому що ну, організація росла, тобто якісь з'являлися додаткові політики, додатковий якийсь там адмінперсонал, якісь менеджери по своїм напрямам. Але тим не менш, ну, що ми намагалися залишати, це певну гнучкість управління, тому що в нас, ну, я не знаю, чи ти раніше, здається, говорила про це, що нема от когось, хто був би от таким керуючим партнером, одноосібним. Тобто в нас є... У вас рада партнерів керує, пул партнерів, і, як правило, більшість питань можна вирішити з кимось із партнерів. Тобто підійшовши, ну якщо це якісь такі операційні ну, питання, ну що там менеджеру, знову ж таки, тих самих менеджерів ми наймали от, для того, щоб процеси ставали ефективніше, щоб вони вже могли більш самостійно рухатись там в рамках певного бюджету чи в рамках там якоїсь стратегії. А до партнера можна потрапити? Просто в джуніор там чи юрист? Може да, просто зайти до партнера? Чи потрібно записатися через асистента? Ні, записуватись не треба. Тут питання просто, щоб от застати на місці. Ну, щоб це був, ну, бо в партнерів найбільша кількість зустрічей якихось. Тобто, ну, в офісі вони не завжди. Ну, от, напевно, я от більше часу проводжу в офісі, тому, можливо, і до мене частіше хтось заходить з якимись питаннями. Ну, але я от якраз стараюся приділяти цьому завжди час. Тобто, якщо я там можу якесь питання швидко вирішити, от його вирішити і не тримати. Угу. Ну, щоб якісь от справді процеси в нас не тягнулися. Угу. Тобто, ви не пірати і не наркоторгівці, але ви, типу, ви ну, розумієте, нам, що все змінюється. Нам, скажімо, ідеологія піратів, вона чимось ближча. З точки зору швидкості прийняття рішень. Ні, ну власне англійські реакції. Пірати, Остинська компанія, вони ж зараз типу великі банкіри, так. Типу нормальна тема. Що тобі не подобається на юридичному ринку України і що з цього ти міг би, ну хотів би, я маю на увазі, що в твоїх силах було б змінити. От що саме тобі не подобається таке от? Ну, мені от не подобається те, що ну, велика роль адмінресурс. Те, що на українському ринку залишається, незважаючи там на будь-які от наші революції і перетворення, в нас надалі залишаються випадки, коли там деякі фірми просто конкурують не на якихось відкритих засадах, а з використанням адмінресурсів. Чи Міша, чи Володя колись вже теж, я чув вже таку думку в одному із якихось рейтингів, теж, що от деякі юридичні компанії отримали тимчасову адміністративну таку перевагу. Да? От ти про це? Там, там. І ну, от, тут знову ж таки питання, як... Тому що деякі можуть досить непогано це капіталізувати. Тут вже залежить від, напевно, оперативності їх процесів внутрішніх. Тому що ну, навіть
Знову ж таки, не виключаємо і випадків, коли хтось може, в принципі, дуже ефективно перетворитися. Якщо навіть, ну, згадати от історичний приклад тих же магістрів, які на початку от вони мали певну таку перевагу у вигляді адмінресурса, але в процесі вони досить ефективно трансформувалися і вже, скажімо, на піку свого розвитку це була така фірма повного циклу з професійно відбудованими процесами. І ми на той момент, до речі, їх бачили своїм основним конкурентом і навіть певним чином, як якимось зразком, ну, таким найближчим своїм пір. Ну, якщо я правильно розумію, про кого ми зараз говоримо, то до них же якраз немає нарікань щодо професіоналізму. Ну, тобто, є нарікання до адмінресурсу, а нарікання щодо професіоналізму, щодо якості роботи, мені здається, якраз. Ну, це, напевно, теж залежить від сфери, але в тому-то і теж певна загроза. Ну, що коли, ну, в тебе ніби як з одного боку могли би бути рівні умови, і там би клієнт вже вибирав, чи з ким йому приємніше працювати, чи все ж таки, чий професіоналізм для нього більш важливий, чи які він додаткові може послуги отримати. А в випадках, якщо йому кажуть, ну, тільки ці люди можуть вам допомогти, то це вже спотворює ринок. Ринок якої країни ти хотів би бачити в Україні? От що брати за приклад? А от це, до речі, я якраз збирався перейти. Чому, власне, от ми вважаємо, що не треба зосереджуватися тільки на українському ринку? Угу. Тобто треба дивитися на глобальний ринок. І от що би я хотів, щоб Україна стала частиною глобального ринку. І щоб були якісь продукти, які українські фірми можуть пропонувати і іноземним. От вже не вперше кажеш слово «продукт». Це теж одна із складових частин NewLaw. Це мислення не сервісом, а продуктом. Так, так. Так. Тобто тут справді, і це, до речі, ще нам, я думаю, довгий шлях лежить попереду, тому що зміна от цієї культури від сервісної до продуктової – це непросто, тому що юристи, в принципі, вони звикли відповідати на питання. Тобто клієнт до них приходить, задає якісь запитання, чи каже, напишіть мені якийсь меморандум, вони пишуть, чарджать за це стільки-то годин. Якщо це довго триває цей процес, вони раді, тому що, ну, якщо в них оплата погодинна. А ми вважаємо, що майбутнє, власне, за продуктами, коли ти можеш продавати клієнту певне рішення. Тобто, от це рішення коштує стільки-то. Тобто, а це рішення коштує стільки-то. І плюс там є можливість, ну, чи це треба продумати, як забезпечити можливість мультиплікації, масштабування. Угу. Тобто, там, де ти можеш не одну таку консультацію надати, а ти можеш тисячу продати. Доточити її до того, щоб їм можна було продати тисячу людей, але трішки дешевше. Да? Так, і це вже докорінно змінює економіку. Слухай, ну, але ж це виходить, ну, по суті, розбиває вашу компанію на кілька компаній, як там Porsche, Volkswagen, на кілька продуктів. Да? Тобто ти працюєш з різними клієнтами. Той, хто може продати людині Porsche Cayenne, він, точніше, той, хто може продати там 50 шкод, він швидше не зможе продати Porsche Cayenne. Так? Тобто ви, ну, обслуговування клієнтів різне, там люди мають мати різний рівень там освіти, розвитку. Ну і чи зможете ви однаково задовольняти людей, які хочуть купити Cayenne, і людей, якщо ми говоримо про якісь собі шкоду? Якщо говоримо про комодіті якісь, то там важливо відлагодити процеси. І далі не потрібно, ну, вже комусь висококваліфікованому займатися продажами. Тобто тут взагалі, можливо, треба залучити професійних продажників. Ні, я розумію. Тобто хто буде це робити, може, коли чи, в тебе можна, вже є продукт? Чи можна поєднати комодіті із індивідуальним підходом? Тобто є клієнти, які не підуть ніколи в H&M. Це їм потрібно там інтуїшн. А тут якраз цікаво, тут же можна сполучити оцю інноваційність. Тобто, коли клієнти розуміють, що ця фірма, вона, в принципі, має репутацію
як такою, що працює на там якихось найскладніших транзакціях і може виролити з будь-якої ситуації. І вони ж розробили певні от такі технологічні продукти, які ну, можна от купувати готові. Тобто це теж певним чином сприймається як стандарт якості. Тобто... Ні, ну дивись, от зараз в Саєнко-Харенко ходять, ну я думаю, що ходять клієнти, тому що це круто. Так? Якщо продукти Саєнко-Харенко зможе дозволити собі купити будь-хто, то ви таким чином принизите планку? Ну, не зовсім. Я би не сказав, що це все ж таки тут трошки є відмінність від от luxury goods, тобто там, що там хтось іде, купує собі Bentley чи якийсь там Vacheron Constantin, тому що це круто, а не тому, що він кращий час показує. Насправді там оце суто репутаційні такі речі. Тут така штука в юридичних не працює, послугах так. Все ж таки, ну, хочеться думати, що люди приходять за якістю, за результатом певним. Тобто вони приходять, бо вони знають, що ніхто інший їм цей результат не дасть. А тут вже питання, тобто якщо вони хочуть просто простіший продукт, але з тою ж гарантією результату, то чому б ні? Ну, просто він коштує менше. Давай повернемося все ж таки до ринку. Є якийсь приклад якоїсь країни, якій хотілося б наслідувати? Штати, Німеччина, Британія, Росія? Ну, я так скажу, що от з того, що я бачив, і як розвивається юридичний ринок там в різних юрисдикціях, може, що тому, що там я таки найбільше часу проводжу і, ну, там глибше його розумію, це англійський ринок. Тобто англійський ринок теж зараз досить стрімко перетворюється. Тобто в них багато цікавих процесів відбувається, особливо в Magic Circle. Тобто вони інвестують величезні гроші в R&D. Тобто вони теж стають поступово, ну, намагаються стати такими технологічними компаніями. Це те, що вже, скажімо, дуже сильно просунулося Big Four. Тобто той самий Deloitte, там, де вони, можна сказати, вже стали технологічними компаніями, і вони вже роблять таку серйозну експансію в інші сфери. Тобто в тому числі в традиційні юридичні сфери. Але ж от що дозволяє четвірці там працювати, це в 7-му році чи в 11-му році, в 7-му році прийняли, в 11-му році запрацював цей закон, який лібералізував надання юридичних послуг. ABS. Ну так, да, це Тесколо. І відповідно в тебе кілька разів я читав, що ти підтримуєш монополію адвокатури, тоді як в Британії якраз монополію адвокатури лібералізували. Чи не вважаєш ти, що Україна з монополією рухається, ну, по суті, назад, а не вперед? Ну, я би, напевно, по-іншому сформулював. Тут я ніколи не висловлювався за монополію адвокатури, я висловлювався за правила професійної етики, чи дотримання правил професійної етики. Ну так, да, ти казав про посилення регулювання адвокатської професії. Можна очікувати нових змін на ринку у зв'язку з посиленням регулювання адвокатської професії, підвищення рівня професіоналізму, та-та-та-та-та. І витиснити з ринку всіляких посередників та недобросовісних осіб. Ну, в тому та й справа. Це тут є певні такі фундаментальні відмінності нашого ринку і англійського ринку. Якщо в них історія трошки інша, і в них, скажімо, та сама професійна етика, вона, ну, out of the question. І що найцікавіше, там навіть в сервісній індустрії теж оця професійність і порядність, вона стоїть найвище. Тобто там, ну, не можу собі уявити питання, щоб ти кудись пішов, тебе там десь намахали, чи дали тобі якийсь неякісний продукт по високій ціні, ну і ця компанія далі продовжувала працювати. Ну так, да, або обдзвонювала конкурентів холодними дзвінками. Тому і в них, відповідно, оскільки вже є культура ця загальна, то не є проблемою створення, ну, чи розширення можливостей для інших бізнес-організацій надавати певні послуги, от, які ніби йдуть на оцей терен адвокатської монополії.
А в нас же ж навпаки, в нас спочатку треба розібратися з етикою, тобто і якусь культуру от, надання послуг забезпечити, а потім вже ну, вирішувати, хто їх може надавати. Чи етичні реферал фі між різними юридичними компаніями? Ну, між різними юристами, я вважаю, так. Це, в принципі, ну, загальносвітова практика. Тобто тут, знову ж таки, я не скажу, що ми цієї практики дотримуємося. В нас якось так історично склалося, що з переважною більшістю фірм, з якими ми працюємо, нема як такого referral fee. Є просто от розуміння, що якщо вони нам дають якусь роботу, то при нагоді ми їм теж даємо якусь роботу. Але таких монетарних потоків немає. Чи етична referral fee інхаузу клієнта? Ну, це навіть підпадає чітко під кримінальну статтю. Чи етично брати гонорар успіху авансом? Ну, теж ні. Насправді для багатьох західних клієнтів це red flag. Тобто в нас, до речі, от були випадки, коли, от, ми знаємо, Commerzbank, він відмовився працювати з там деякими юристами якраз через те, що їх комплаєнс побачив, що ті юристи просили авансувати юридичні послуги. Слухай, єдиний випадок, коли я виправдано це чув від людини з бізнесу юридичного, що я взяв у клієнта одразу success fee, тому що я знаю, що як тільки ми виграємо цей процес, вони просто нам забудуть заплатити. Ні, ну є практика просто ретейнеру, тобто тут ще залежить, ну, як це структурується. Угу. Ти можеш взяти ретейнер, який фактично лежить в тебе на депозиті, з і якого ти оплачуєш послуги. Угу. Але це не success fee авансом. Чи етично хантити людей в конкурентів? Ну, це, мабуть, вже залежить від конкретних обставин. Тобто... Ну, от є, припустимо, там дві компанії, які конкурують в конкретній галузі. Там, от, був приклад із фармацевтики. Пам'ятаєш цю історію, коли Арцингер захантив кілька людей з правового альянсу? Костя написав про це в Фейсбуці. Да, і було там абсолютно дві полярні думки. Типу, люди не роби, можна кого хочеш хантити. Інша думка про те, що ну камон, ну хантити типу, кілька людей поспіль, там, до конкурента, ну це не так. Ну, це, напевно, от справді залежить від... Напевно, агресивності цього процесу. Ну, скажімо, як робимо ми? Тобто, якщо ну, в нас є там фірми, з якими в нас, скажімо, дружні відносини, тобто, і ну, бувають випадки, що ну, там, люди до нас звертаються. Тобто, ну, тобто ми самі стараємося людей не контактувати. Тобто, якщо це фірма, ну, от є там фірма, з якими ми, там, як правило, працюємо по тим самим проектам з різних сторін, тобто ми добре знаємо їх людей, там, хто що може. Ну і в тих випадках, коли, наприклад, ну, людина самостійно якусь зацікавленість проявляє, тобто ми стараємося це проговорити, тобто, ну, і історично воно завжди так і працювало. Тобто ми говоримо, наприклад, можемо подзвонити партнеру, сказати, слухай, ну тут така історія, що люди, ну, як правило, в таких випадках... вибачитися, да? Що ні, ти, не вибачитися, сказати, що прийшов. Ось є, ну, типу, чи нема в них там якихось таких кардинальних зауважень. Ну, як правило, в такому випадку, там, з іншої сторони, ти хіба що можеш почути, да, типу, то такий, типу, юрист, що нам не потрібен. Ну, це, я думаю, що це більш така емоційна вже складова від якогось там розчарування. Слухай, це все одно, що якийсь, ну, якщо навпаки це, да, зробити, це може бути якийсь вовчий білет, да, коли хтось валить із компанії, партнер всім, кому він знає, він каже, чувак, не беріть його, бо це просто якийсь ну, до речі, бомбон. Деякі так і роблять. І це якраз неетично. Деякі так і роблять, і я вважаю, це дурість. Ну, скажімо так, ми завжди стараємося з людьми розходитися добре, і в нас є багато прикладів, коли люди до нас поверталися. Тобто попрацювали в іншій фірмі там рік-два, зрозуміло щось не те, і вертались назад. Ну і знову ж таки, ну там, якщо ми там з ними нормально розійшлися, і це ну, нормальний юрист, тобто ми тільки раді, тобто він отримав якийсь новий досвід. Там,
скажімо. Це, знаєш, це така дуже зараз була тонка інформація, тому що якщо зараз хтось від вас піде і це буде бачити, що до людини Сеєн Кахаренко, буде знати, що вона може туди назад повернутися. Ну, не виключаю такі. Ну, прецеденти такі були. Але ж адвокатська монополія — це централізація. У вас в компанії, там от і у Володі я читав, і ти кажеш про децентралізацію. Тобто монополія — це централізація. Це все одно, ну, все ж таки крок назад. Чи дозволить монополія взагалі підвищити етичні стандарти? Чи дійсно керувати адвокатською спільнотою будуть люди із кришталевою чистою репутацією? Ну, от в цьому ж питання. Знову ж таки, я ще раз кажу, що я би виступав більше за якісь от етичні кодекси, ніж за централізовану структуру з якимось членством. Там, де, знову ж таки, хто був би якийсь дядька пузатий з золотим цепом, який казав, що ось ці нормальні пацани, типу, вони можуть бути адвокатами, а ці от вони щось там не слухаються, ми їх зараз виженемо. А я підозрюю, що може так бути, да? Ну, принаймні, от, скажімо, адвокатура в нас історично, вона ж в такому форматі функціонувала. Тобто, я поки що не бачу якихось таких передумов, ну, щоб вона почала працювати по-іншому. Знову ж таки, не треба забувати, що кількість оцих індивідуальних адвокатів в нас дуже велика. І от я навіть розмовляв з деякими своїми однокурсниками, які от пішли по шляху, власне, от адвокатської такої практики, а не практики бізнес-фірм, ну, юридичних фірм. І там зовсім інший світ. А взагалі дивно це в роз'єднання адвокатів, і ти кажеш, і бізнес-світу. От взагалі дивно, чому це різні речі? Чому кримінальна практика і практика приватних адвокатів – це не бізнес, а бізнес-юриспруденція – це інше. Це, напевно, ближче от до піратів. Ну, вони такі от, одинокі вовки. Ну, і в тому-то і суть, що там взагалі не потрібно ніяких інвестицій. От, чи це специфіка якраз українського ринку. Тому що от зараз для, ну, ми вважаємо, що якщо ти хочеш розвиватися як юридична фірма, далі зростати, ставати більш інноваційною, якісь запроваджувати продукти, тобі потрібні якісь інвестиції додатково, тобі вкладати потрібно в це. Тобто в якийсь розвиток, ресерч, людей. А там, ну, там набагато все простіше. Там, що потрібно адвокату? От він здав там свій адвокатський іспит, познайомився там з кимось слідчим, з прокурором, суддею, тобто з нотаріусом вже якийсь такий inner circle встановив, і він вже може працювати. Слухай, ну, мені здається, що поріг входу і для бізнесу невисокий. Ну, якби він був високий, ми б туди не зайшли зі своєю компанією. А так у нас був бутстрепінг, ми теж зайшли на цей ринок. Тобто тут, ну, мені здається, тут в чомусь іншому відмінність. Бо в адвокатів все ж таки є можливість собі і офіс Леонардо зняти, і інвестиції якісь зробити, але все одно вони лишаються. Тут питання, скажімо, з ким ти працюєш. Ну, і як ти працюєш. Тому що, ну, як на мене, тут є дві крайності. Або ти працюєш за межами якогось етичного поля, нормально заробляєш. Або ти... А потім робиш ребрендинг. Ну, це якщо вже там вийде. Якщо ти працюєш, скажімо, в межах етичного поля, то є невелика дуже кількість клієнтів, яка тобі може забезпечити достатню прибутковість. Тобто це, як правило, тому що ми бачимо ці великі іноземні клієнти, які звикли от саме працювати за такими стандартами. Поміж цими двома полюсами лежить оця, я б не назвав її сірою зоною, але таке поле, де ти можеш бути етичним юристом, дуже тяжко працювати, але при цьому не дуже багато заробляти. Етичний юрист звучить, як, знаєш, є етичні хакери, да? Етичний, ну, юрист. До речі, працювати в цій зоні з високою прибутковістю і в етичних рамках, ти маєш розвиватися. Ти маєш забезпечити дуже високий рівень якогось професіоналізму, і оці саме клієнти, вони повинні це бачити в тобі. Тобто ти завжди щось повинен їм
такі якісь фішки показувати. А ти в Саєнко з моменту з основання у вас були великі інвестиції, коли ви сетапнули компанію? Ні, ну коли з самого початку, то що там, це була зйомна квартира, фактично, 5 чоловік там працювало. Ну, тобто ви, ти під інвестиціями розумієш, ну от про вас це була просто реінвестиція вашого доходу, так? Ну, фактично так. Угу. А чому ти не адвокат? Ну, напевно, потреба такої не виникала. Тобто ти просто в суд не ходиш? Ні. Тобі адвокатське свідоцтво не потрібно? Ну, от на практиці не потрібно. Знову ж таки, якщо зараз щось кардинально не зміниться, тобто якщо це там не зможе якось завадити мені займатися тим, чим я зараз займаюсь, то ну, такої нагальної потреби ставати адвокатом я не бачу. Але ти виглядаєш етичною людиною, ти не є адвокатом. Відповідно, я не знаю, чи можна це використовувати як антитезу для адвокатської монополії. Тобто ти якраз приклад людини. А чому я і кажу, що я більше прихильник того, щоб створити певний кодекс правил, якого дотримувалися би всі учасники ринку, які надають професійні послуги. Загарія мені казав, що він у 2010 році пропонував це зробити. Я чув, що навіть ви виїжджали за кордон в якусь країну і там зустрічалися партнери, але не домовилися. Тобто вже була ідея така. Не знаю, напевно, наші партнери не брали в цьому, чи їх тоді не запросили. А як це тоді відбудеться? Хто виступить ініціатором такої теми? Ну, Ну, ініціатором, звичайно, може виступити АПУ. І, мабуть, це було би досить природно, тому що якраз от АПУ, на відміну від тої ж Національної асоціації адвокатів, от АПУ більше представляє оцей бізнес-світ, тобто от, провідні юридичні фірми, власне. І ну, вони би могли виступити ініціатором, а як там далі воно вже піде і хто це зможе лобіювати на рівні держави? Слухай, але я боюся, що якщо це зробить АПУ, то асоціація адвокатів і не буде залучена асоціація адвокатів. Це перша проблема. Друга проблема в тому, що якщо ти вже зараз розумієш, що в бізнес-адвокатури і в іншої частини адвокатів різні цінності, різний підхід до етики, то це буде якесь протистояння. Ну, так, а ти можеш зрозуміти, що воно в будь-якому випадку буде, тому що уяви, якщо подібний проєкт почне просуватися, то це якраз позбавляє цього впливу, а ще й фінансових потоків ту саму асоціацію адвокатів. Угу. Тобто ти їх лишаєш без роботи. Ну і хто ж захоче добровільно? У мене віддати? Теж є. Мені теж не подобається, як деякі адвокати поводять себе там. Ну, я з ними не стикаюся в роботі, як бачу у Фейсбуці. Мені не подобається, коли вони фотографуються там з вбитим кабаном. Мені не подобається, як вони там, яким чином вони формулюють свої думки в Фейсбуці, да? Як вони висловлюються там в цьому там в Ютубі, я дивлюся, да? Але теж, знаєш, протиставляти хороші і погані, це теж дуже-дуже неправильно. Ну, в мене ні, просто є таке відчуття, що протиставляти. Тут більше думка розширити сферу регулювання. А розширити ти її не можеш, тобто ти не можеш змусити всіх цих бізнес-юристів стати адвокатами для того, щоб таким чином поширити, а ти лише можеш прийняти певний комплекс правил, який просто буде мати більш широке застосування. Так, у нас тепер по драматургії, в нас тепер має бути цей всплеск активності. Дивись, ти в Фейсбуці написав у 2018 році, що твій прогноз, що через 5 років середній сегмент юркомпаній зникне. Ти це відносиш до середнього? Так, я зразу, ну, слухай, в нас вже 30 людей буде у вересні, ми вже середні. Так ви якраз зможете перерости. Так от, в мене питання, які в тебе є неочевидні прогнози стосовно середніх компаній? Що з ними станеться? Вони зникнуть, їх поглинуть? І хто їх поглине? Українські компанії, іноземні компанії? Що станеться з середнім сегментом через 5 років? Ну, скажімо так, якщо спробувати бути футуристами якимось. Знаєш, через 30 років просто передбачити, а через 5 років найскладніше. Згоден. Ну, як на мене, будуть з'являтися певні платформи,
Ну, якісь там на основі якихось інфраструктурних рішень, чи ті самі там, не знаю, AI-платформи, то те, що ми бачимо, вже з'являється на Заході. Ну, але там це, як правило, роблять дуже великі фірми під себе. І отут питання, або це буде теж під парасолькою якоїсь такої великої фірми, яка, наприклад, прийде в Україну, скаже, дивіться, ось в мене є така-то платформа, ми її тут локалізуємо. Ну, хочете працювати в нашій платформі? Ти віриш, що протягом найближчих 5 років така велика юридична компанія може захотіти вийти в Україну? Якщо, ну, це все буде залежати від вартості входу. Якщо на той момент вже локалізація того ж, тої ж AI-платформи буде недорогою, то чому б ні? Тобто ми, ну, вже видно, наскільки щороку зменшується вартість от подібних рішень. Але у такому випадку, по суті, середні компанії, вони зменшаться, да? Вони подробляться на, просто на юристів, які будуть працювати на платформі. Їм не потрібно було, буде ця середня компанія, да? Скоріше за все так, ну, хіба що там будуть ще якісь додаткові речі, ну, ну да, можливо, це буде ближче до такого офіс-шерінгу, наприклад, чи їм просто буде приємно з розумними людьми там в день десь сидіти, спілкуватися. Але при цьому, ну, тут питання, знову ж таки, як буде це структуровано, тут вже мені дуже важко вгадати, чи це просто буде платитись якісь роялті, і тоді знову ж таки можливо буде вигідніше лишатися фірмою, тому що, ну, вже якби фірма в нас може і якісь там вибити для себе кращі умови, як для от єдності, ніж один юрист там буде про щось домовлятися. І знову ж таки є ж інші якісь витрати, все одно вони лишаються, і, ну, в чому суть фірм, в тому, що вони оці фіксовані витрати можуть більш ефективно розподілити. Добре, платформи. Ну, тобто це краща ідея, ніж постійно чути про те, що ринок буде укрупнятися. Але все ж таки, вчора була інфа про злиття двох компаній. Ви плануєте когось купити? Когось купувати? У вас є такі саме плани? Чи ви все ж таки епізодично, коли слухай, ви бачите ми, когось? В принципі, ну, от купувати нікого не купували. Тобто в нас там завжди ті команди, які до нас приходили, це от таке об'єднання завжди було. Об'єднуватися з кимось плануєте? Є у вас от саме на план? На сьогоднішній день планів немає. Тобто в нас там розглядався один варіант такий цікавий по об'єднанню, але от там якраз от і була проблема в тому, що скажем, senior partners просто хотіли отримати кеш, кеш-аут хотіли і, зробити, і все. Да? Тобто, ну, а нам це вас, не цікаво. Це для вас не варіант. Ви хочете поглинути саме команду з проектами, ну, по суті, ну, отримати та, практику. Так, тобто і за рахунок синергії, тобто, щоб, скажем, їм було цікаво, тому що, в принципі, на нашій основі там можливості до якогось кросселу вони виростають дуже істотно. Плюс ці всі ресурси, які в нас є з точки зору там і того ж і BD, і технологічні, і інші, тобто вони теж. А як має виглядати компанія, яку ви захотіли б до себе влити чи об'єднатися? Там, чи є у вас вимоги якісь по ефективності проєктів, по якості клієнтів, по якості людей? От зараз там тебе дивляться юристи, які там через 3 роки можуть прийти до вас із пропозицією, типу, от у нас є. Що вони мають вам показати, щоб ви почали хоча б спілкування? Ну, напевно, щоб почали спілкування, вони мають показати потенціал. Бо так, я цілком уявляю, ну, тобто вони мають чимось зацікавити, що вони можуть зробити, чи де вони бачать якусь нішу, де вони бачать, ну, в чому може бути їх оцей book of business. Тому що я цілком допускаю, що на сьогоднішній день це воно все може бути не дуже таке ефектне. Тобто, ну, якщо ми говоримо, там якась невеличка фірма, от вони можуть робити щось цікаве, але в них просто нема доступу до якихось великих клієнтів чи до якихось таких класних проєктів. Тобто фінансові проєктів, показники і ефективність
ефективність роботи для вас все ж таки буде не на першому місці. Для так, вас ми просто ми будемо дивитися, як вони можуть доповнити те, що в нас є, і мультиплікувати оцю свою цінність. Тобто, що вони самі по собі представляють, їх рівень експертизи особисто, тобто, що вони вміють робити, що вони можуть робити. І як вони бачать це, тобто, чи є в них якесь от бізнес-бачення, як вони якісь там чи продукти можуть розвивати, чи якусь нішу займати.